1000 порцій печеної птиці, казани з борщами та кашами, конкурс печива, вогняне шоу, концертна програма та куточок для малюків. Три дні тернополяни відпочивали і розважалися в парку імені Тараса Шевченка на Галицькій дефіляді. Чим ще дивували організатори і чи сподобався гастрономічний фестиваль жителям та гостям міста, дізнавалася Юлія Валах. Тут є розваги на всі смаки. Вироби ручної роботи, вишиванки, віночки і аксесуари для жінок. Справжні українські страви і наливки спеціально для чоловіків. А поки батьки зайняті, діти розважаються на дитячому майданчику. Оскільки Галицька дефіляда відбувається в період зелених свят, без українських традицій нікуди. Театр «Скозовий» демонструє тернополянам старовинний обряд – вбирання тополі. Ми хочемо до людей донести, що наші традиції ще живуть, що ми хочемо відновити і донести до всіх, що українські традиції – це дуже добре і так, їх треба продовжувати. Тим часом господині готуються до конкурсу «Найсмачніше солодке печиво». Більше 30 учасників вирішили взяти в ньому участь і доказати, що рецепти їх матерів і бабусь – найкращі. Це майже кожна людина зможе спекти печення, адже це якби з домашніх продуктів, там яйця і тісто саме робити. Ми вирішили робити печення з ізюмом, ну так якби на думку смачніше і хочемо перемогти. На дитячій локації шумно і весело. Менші малюки тут бавляться конструктором, старші стоять в черзі на аквагрим. Задоволені і батьки, і діти. Мені найцікавіше ще це є батут і отакий конструктор. Мені подобається гратися з малими і їм допомагати. Мені дуже сподобалося. Що ще цікавого тут бачила? Ну, солодощі. Багато різного. Дітей було дуже багато протягом трьох днів. Адже кожна дитина могла знайти щось для себе. Це як і аквагрим безкоштовний протягом всіх трьох днів. Безліч майстер-класів, розвиваючих ігор, спортивних ігор, танцювальних виступів. Кожна дитина могла знайти щось для себе, і діти виходили звідси щасливі, задоволені. І просили батьків залишитися ще, затриматися ще на трошки. Вони хотіли побавитися. На літній сцені грають гурти. Кухарі працюють наповно, адже бажаючих скуштувати шашликів чи українського борщу чимало. Поруч майстер-класи різної тематики. А ще конкурс мавок на найкрасивішу вишиванку і віночок, змагання з поїдання вареників. Тернополяни таким різноманіттям розваг задоволені. Добре, що організовують таке в Тернополі. От є де погуляти, на що подивитися, навіть виставка якихось майстер-класи, виставка ручної роботи, можна щось собі цікаве придбати, смачно поїсти. Ну і, звичайно, друзі зустрічаються, пересікаються. Ці непомірні. Загалом зрозуміло, що фестиваль багато людей, ажіотаж, але ну, на пару гривень. Коли шашлик, наприклад, за 100 грам можна 30 гривень заплатити, то в будь-якому престижному ресторані Тернополя ціни можуть бути 35 і вище. Загалом все нормально, все подобається. Ми приїхали спеціально зі Львова, в файне місто Тернопіль. Дуже нам тут подобається. Ми вражені від того, що було пророблено, бо були в останній раз 5 років тому в Тернополі, і дуже місто змінилось. Дуже нам подобається, що Тернопіль стає таким європейським містом. Ну, для дітей, для них що корисне, морозиво з всякими качельками, а для дорослих, ну, побалакати між собою, з друзями зустрітися, якихось шашличків з'їсти або ще там якихось всяких смаколиків. Ми, чесно кажучи, гості в вашому місті, тому дуже приємно, дуже вразило ваше місто, дуже чисте. Ми приїдемо ще. Традиційно до участі в дефіляді зголошується чимало рестораторів області. Не лише заради того, щоб представити свої смаколики, а й щоб забезпечити потреби гостей у всіх стравах, напоях і, звісно, розвагах.